тестування – важлива складова частина проблеми взаємодії природи та суспільства. Одним із видів природокористування є сільськогосподарське. Сільське господарство, як практична діяльність людини, існує вже кілька тисячоліть. Процес створення врожаю, пов'язаний з наявністю певних зовнішніх умов, з її динамікою в часі та з різною здатністю рослин використовувати ґрунтові і кліматичні умови та протистояти несприятливим фізичним і біологічним впливам. Щодо систем землеробства, то вони розвивались і змінювались відповідно до розвитку продуктивних сил суспільства, його соціально-економічних особливостей і науково-технічного прогресу. Сьогодні, застосовуючи принципи органічного природного землеробства, можна виростити для себе і для своїх дітей безпечні продукти харчування. В першу чергу нам необхідно відновити родючість ґрунту. Найкращу структуру ґрунту можливо отримати при використанні органіки, коріння і живих організмів. На території Сумської області в основному використовується глибинна оранка в сільському господарстві. Окрім потужних фермерських господарств, які використовують імпортні, широкозахватні, культиваторсько-посівні комплекси нотіл. Одним з таких потужних господарств на наших теренах є фермерське господарство «Світанок». «Світанок» – одне з найкращих нині фермерських господарств Сумської області та України. Очолює його кращий фермер області Микола Олександрович Наточий, заслужений працівник сільського господарства України. Микола Олександровичу, розкажіть про своє господарство. Фермерське господарство «Світанок» я створив у березні, 15 березня 1991 року. Тоді я заснував його один, згодом працювали вже 5 чоловік у господарстві. От. І так до 2002 року, коли площі господарства розширилися, починали ми з 5 гектарів. На сьогоднішній день господарство обробляє 3,5 тисячі гектарів землі. От. В господарстві працює на сьогоднішній день 100 чоловік. Люди, які постійно працюють, отримують заробітну плату, сплачують податки. А які ви застосовуєте принципи раціонального природокористування у своєму господарстві? Ми на сьогоднішній день вже більше 17 років працюємо по системі ноутіл. Значить, це прямий посів. Тобто ми зібрали зерно, да, там, чи кукурузу, чи культуру, як ото, і нічого там не робимо з ґрунтом, от, не обробляємо ґрунт, а ну, через деякий час, коли це треба, висіваємо слідуючу культуру. В процесі життєдіяльності створюється така екосистема, самодостатня і дає, ну, хороший результат. Ну, тобто менше використовуємо пестицидів, добрив. Використовуємо препарати, хімічні препарати відомих фірм Сінгента, Басу, Байер. Тобто ми працюємо тільки з ведучими компаніями світу. Слідуючим кроком у нас після ноутіл пішли ми по системі точного землеробства. Що це за точне землеробство? Це коли ми плануємо урожай, наприклад, там кукурудзи там 80 там 100 центнерів. І під цей урожай вносимо, робимо аналіз ґрунту і потім вносимо туди мікродобрива, макродобрива, ну і останні елементи живлення. Більше, чим потрібно рослині, ми не вносимо. Це дає, по-перше, економічний ефект, а друге, що це немає нагрузки на довкілля. Ті елементи, які ми внесли, рослина використала, і в ґрунті вони не залишаються. Тобто довкілля в нас залишається чистим, і продукти, які ми отримуємо, тут урожай, який ми отримуємо із своїх полів, він є екологічно чистим. Маємо хороші показники якості, от, і немає там надлишку пестицидів, чи нітритів, нітратів, чи других речовин, які не повинні бути у харчових продуктах. Оце примірно так. А ви можете нам провести маленьку екскурсію господарством? Страшно, так, ну, хорошо. Ну, сидіть, подобається, що
Владиславу Олександровичу, ви головний агроном господарства. Які технологічні процеси ви використовуєте в світанку задля збалансованого природокористування? Тому в господарстві використовуємо різні системи. Одна з цих систем – це система новотіл, яка передбачає безвідвальний обробіток ґрунту. Новітні технології дозволяють нам користуватися точним землеробством. Для цього ми співробітничаємо з іншими компаніями. Однією з таких компаній є компанія AgriLab, яка в свою чергу надає нам агрохімічний аналіз ґрунту, що допомагає нам отримувати запланований результат по врожайності. На прикладі цього в нас є такі ось дані картограми. Тут всі наші поля фермерського господарства під усі культури кожного року вони нам роблять дані рекомендації. Тут задля внесення і мікро, і макроелементів, а також для правильного їхнього внесення. Точне землеробство передбачає диференційне внесення, яке також компанія AgriLab розробляє задля нас. От така ось картинка у нас є в тракторі. Це все бачить трактор, монітор, тракторист. А ці всі зони по полю, от зелена, синя зона, це все зроблено для диференційного внесення по полю. Тобто, що це означає? Диференційне внесення – це змінна норма. Змінна норма внесення добрив по полю. Тобто, в одній зоні тут одна кількість добрив, в цю зону, коли трактор заїжджає, норма добрив зменшується. Ну, це не тільки норма добрив, це також може бути норма насіння висіяного, норма препарату, внесеного оприскувачем. Тобто, цим ми заощаджуємо кошти, ресурси, добрива, ті самі насіння. Все це завдяки аналізу ґрунту та диференційному внесенню на цих полях з даною компанією. Ну, по полях тут аж як по тому зони, і ось виділені ці зони. Ось нейтральні почви, лужні, слабокислі, кислі і дуже кислі. Якщо почва дуже кисла, то її треба розкислювати, тобто вносити дефікати різні, або регулювати це добривами. Зараз на ринку України та світу всього є багато різних добрив, які розкислюють або навпаки збільшують кислотність ґрунту. І тобто вже треба під конкретне поле підбирати конкретні удобрення. І опять же, компанія AgriLab нам рекомендує під кожне поле вносити потрібну кількість і потрібного саме того чи іншого удобрення. А на яких територіях Великокострівського району розташовані поля? У нас розкидані поля на три селищні ради. Це Пожнянська, Дмитрівська і Великописарівська. А які культури ви вирощуєте? Ми в нашому хазяйстві вирощуємо 6 культур. З них 2 озимі, це озимий ріпак та озима пшениця, та ячмінь пивоварний, кукуруза на зерно, соняшник і соя. Це 6 культур, які ми вирощуємо в нашому хазяйстві. Кожного дня ми їмо ваш свіжий хліб. А яку муку ви використовуєте для випічки хліба вашого? Так, звичайно, у нас повністю замкнутий цикл по виробництву зерна, муки і в кінечному ітозі випікаємо хліб. Все зерно вирощене на наших землях, на наших полях. Я ось відкрила карту, і тут найбільше переважають типи ґрунту лужні. Які це вони? Лужні ґрунти – це ті ґрунти, яких pH, тобто кислотність, менше 7,5%. Це ті ґрунти називаються лужні.
Нейтральні ґрунти – це в яких pH ґрунту, кислотність, так, від 6 до 6,5, ну більше до 7 йдуть. І далі йдуть слабокислі і дуже кислі ґрунти, в яких pH ґрунту, кислотність дуже висока. Тому ці ґрунти називаються лужні. А які ґрунти переважають на ваших територіях? Ну, у нас основна кількість земель – це з нейтральними ґрунтами. Вони підходять, ці ґрунти підходять для всіх культур, які ми вирощуємо на цих полях. Владислава Олександровичу, а чому ви обрали цю професію? Я, напевне, пішов по стопам діда, батька, дядька. Закінчив школу, поступив до аграрного університету в Харкові до Почаєва. Закінчив його і прийшов робити світанок. Взяли мене агрономом і вже 5 років працюю на посаді головного агронома. Ну, головним, мабуть, підґрунтям цього всього стало те, що я з малку, з дідом, з батьком весь свій вільний час був з ними на полях, тракторах, машинах. Участвував у всіх технологічних процесах самого малку. Мабуть, тому і привело мене час сюди це. А ви зразу Микола Олександрович взяв на посаду головного агронома господарства? Ну, спочатку тут вже був агроном до мене. Mm-hmm. Був я агрономом по захисту рослин і через півтора роки, напевне, обійняв посаду головного агронома. Влітку ми бачимо літаки. Це ваші чи ні? У нас в хазяйстві немає літаків. Ми наймаємо теж сезонно, наймаємо літаки та нас прилітають. Це літаки АН-2 або гелікоптери. Прилітають, ми обробляємо поля соняшника, підсушуємо десикантами. Ну, це 2-3 дні, ну, максимум 4, якщо погода сприяє. Вони обробляють площі і летять від нас. А нам відомо, що у вас в господарстві є квадрокоптер? Так, це дійсно так. У тому році придбали квадрокоптер. Ним ми обстежуємо поля. Зверху видно все. Це не так, що мені як агроному я не можу обійти власноруч, даже автомобілям об'їхати 3,5 тисячі гектар. А ці поля треба щодня, там 1-2 дні, треба всі ці поля обстежити. З квадрокоптером це набагато зручніше, ці всі площі обстежити. І дуже корисна річ, я вважаю, як і з приводу охорони полів, і з приводу контролю за посівами. Отже, сьогодні необхідно відмовитись від традиційного вставленого погляду на глибокий обробіток ґрунту як єдиний можливий засіб утримання ґрунтової вологи, боротьби із посухами. Посушливі умови останніх років у нашому регіоні націлюють на використання органічного природного землеробства, яке задовольнить не тільки споживачів, а й виробників.